ранку в Україні. Час поговорити про перші новини п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. 4 рази російські окупанти напередодні обстрілювали наші позиції. Під ворожим вогнем опинилися опорні пункти неподалік Павлополя, Пісків та Новотошківського. Бойовики гатили з мінометів калібру 120 та 82 міліметри, протитанкових ракетних комплексів, гранатометів різних систем, озброєння БМП, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Минулося без втрат серед українських воїнів. Напередодні відбулися переговори міністрів закордонних справ Нормандського квартету. І через пандемію коронавірусу уперше це було у форматі відеоконференції. Про що говорили і про що домовилися, розкаже Тетяна Логунова. Розмовляли 1,5 години. Особливого прогресу не досягли. Утім, його ніхто і не очікував. Ще до початку переговорів дипломати наголошували. Планують оцінити виконання домовленостей, досягнутих на останньому саміті лідерів Нормандської четвірки. У грудні минулого року в Парижі Ангела Меркель, Еммануель Макрон, Володимир Зеленський та Володимир Путін домовилися про припинення вогню на Донбасі, подальше розведення військ ще на 3 ділянках і обмін утримуваними особами у форматі всіх встановлених на всіх встановлених. Ми зв'язалися, щоб обговорити виконання рішень Паризького саміту. Не є таємницею, що більшість із них досі не виконана. Звісно, пандемія коронавірусу не полегшила реалізацію досягнутих домовленостей, але пандемію не можна використовувати як виправдання. Для нас було важливо провести розмову з представниками України і Росії і почути, що вони підтримують рішення Паризького саміту і вважають, що вони повинні бути виконані найближчим часом. Гуманітарну ситуацію на Донбасі у зв'язку з пандемією дипломати обговорили окремо. Було наголошено неодноразово на тому, що спеціальні моніторингові місії ОБСЄ, а також Міжнародному комітету Червоного Хреста повинна бути забезпечена повна і беззастережна можливість мати доступ до окупованих територій. Коли ж зустрінуться не міністри, а лідери Нормандської четвірки, питання поки що відкрите. Мовляв, саміт заради саміту нікому не потрібен. Ніхто не сумнівається в тому, що Берлінський саміт має бути проведений, але при цьому ніхто не сумнівається і в тому, що ми маємо підійти до нього з конкретними напрацюваннями, з виконаними тими задачами, які були поставлені під час Паризького саміту. Нормандська четвірка, переговорний формат із врегулювання ситуації на сході України, був започаткований улітку 2014 року. За час роботи квартету його лідери зустрічалися 5 разів. Міністри закордонних справ значно частіше. Головний результат роботи четвірки – підписання так званих мінських домовленостей, які досі не виконані. Втім, усі учасники квартету наголошують, що альтернативи нормандському формату не існує. Тетяна Логунова, Павло Лисенков, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Українське військо отримало нові БТРи із кулеметами «Маяк». Про це повідомили в «Укроборонпромі». Харківське конструкторське бюро із машинобудування передало Міноборони 5 БТР-4Е. Вони оснащені кулеметами виробництва Київського державного підприємства «Маяк». Усі БТРи вже вирушили до військової частини. На Житомирщині локалізували всі осередки займання, відкритого полум'я немає. Про це повідомляють надзвичайники. Нагадаю, напередодні там виникло 4 нові осередки вогню. Горіло в Олевському, Лугинському та Овруцькому районах. Рятувальникам вдалося приборкати полум'я. Нині гасять тління лісової підстилки та пеньків. У таких умовах рятувальники знову і знову звертаються до громадян із проханням не палити траву і сміття. Припиніть, будь ласка, випалювати залишки рослинності, траву і сміття. У нашій державі з початку року вже виникло близько 23 тисяч пожеж у природних екосистемах, що у 1,5 рази більше, ніж у минулому році. А площа, пройдена вогнем, збільшилась у 3 рази і становить майже 60 тисяч гектарів. І це без урахування пожеж в зоні відчуження і останніх пожеж на Житомирщині. Жоден із агропродовольчих ринків столиці не готовий до відкриття під час карантину. Про це заявили в КМДА. Зазначили, що базари відкриватимуть поступово, але лише за умов виконання всіх протиепідемічних вимог. У КМДА також поточнили, що стихійна торгівля навколо ринків заборонена. Нагадаю, Кабмін дозволив поновити роботу базарів, але за певних умов. Зокрема, масковий режим, дистанція 3 метри і дезінфекція щотри години.
У столиці комерційна компанія викидала на звалища заражені відходи з інфекційних лікарень. Йдеться про медзаклади, що приймали хворих на COVID-19. Використані шприци, медичні маски, халати та інші небезпечні відходи вивозили на стихійні звалища та сміттєві полігони. Зокрема, на один із полігонів Київщини вивезли понад 4 тонни відпрацьованого медичного непотребу. Нині слідчі проводять експертизи та встановлюють усіх причетних. Сусіднє зі Львовом село Давидів закрили на карантин через спалах коронавірусу. Частина в'їздів до села перекриті бетонними блоками. На двох вулицях встановили блокпости. В час пік зранку та ввечері медики перевіряють температуру в тих, хто заїжджає. Жителів просять без потреби не виходити із дому. Вулиці, магазини та громадські місця у Давидові дезінфікують спецрозчинами. Усі обмежувальні заходи попередньо оголосили до 4 травня. Нагадаю, 20 жителів населеного пункту мають позитивні результати ПЛР-тестів із підозрою 86 осіб. У селі виявили 8 непов'язаних між собою інфікованих родин. Де могли заразитися? Ну, я не можу сказати. Є по наших даних, значить, що люди приїхали, хто з-за кордону, Італія, Іспанія, хто де працював. Були тут, хтось працює і в туберкульозній лікарні, чи в інших лікарнях, та й плюс медик, ви знаєте, наша головна лікарка була інфікована. За останніми даними МОЗ, в Україні підтверджено 10406 випадків COVID-19. З них 261 летальний, 1238 пацієнтів одужали. Найбільшу кількість випадків виявили у Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській областях та у Києві. У світі на коронавірус захворіли вже понад 3 мільйони 250 тисяч людей. Третина з них одужала. Померли 233 тисячі. Найбільше інфікованих у США – понад 1 мільйон осіб. В Європі на першому місці за кількістю інфікованих – Іспанія. Далі йдуть Італія та Велика Британія. Бразилія за минулу добу встановила черговий антирекорд – 7 нових тисяч інфікованих. А рівень смертності в країні – майже 7%. У Канаді кількість жертв коронавірусу перевищила 3 тисячі осіб, там рівень смертності 6%. За інформацією ВООЗ, у світі вже працюють над понад сотнею видів потенційної вакцини. З них 8 затверджені для клінічних випробувань. Та недуга відступає. У Німеччині 75% від загальної кількості інфікованих на коронавірус в країні виписали зі шпиталів. Це 123 тисячі пацієнтів. А у Італії за добу одужало вдвічі більше, ніж захворіло – понад 4,5 тисячі людей. Також там щодня зменшується кількість пацієнтів у відділеннях інтенсивної терапії. У Великій Британії пік епідемії минув. Про це заявив прем'єр Борис Джонсон. Він наголосив, що Британії вдалося уникнути неконтрольованої епідемії. В Індії механік винайшов антикоронавірусний велосипед. Це типовий тандем, але більшої довжини – 3 метри. Між сидіннями відстань 1 метр, по одному спереду та позаду. За словами винахідника, боротьба з епідемією коронавірусу завершиться ще не скоро, але ж якось треба пересуватися містом. Тож інженер за $53 купив старий велосипед, додав раму і ще одне сидіння, а також батарею. Після 3-годинної зарядки велосипед може набирати швидкість до 80 км на годину. У Нідерландах фермер винайшов новий сорт тюльпана і присвятив його медикам, що борються із пандемією коронавірусу. Чоловік схрестив червоні та жовті квіти, а сорт назвав «Залишайтеся сильними». Цю фразу він вистриг на квітковому полі. Парк Кьокінгов цієї пори року зазвичай заповнений туристами, але через COVID-19 його закрили. Квітникарі залишили послання «Побачимося наступного року». Зірки Голлівуду влаштовують цілодобовий онлайн-марафон «Заклик до єдності». Його розпочинає відома телеведуча Опра Вінфрі. До неї приєднаються, зокрема, Джулія Робертс, Дженніфер Гарнер і навіть екс-президент Сполучених Штатів Джордж Буш. Гості марафону співатимуть, декламуватимуть поезію та виступатимуть із мотиваційними промовами. Усе заради об'єднання зусиль у боротьбі з пандемією, підтримки тих, хто хворіє чи лікує, а також переосмислення життя і нових можливостей у майбутньому. Прокидайтеся із гарним настроєм. У мене наразі все. Наступна наша зустріч буде о 8:00. Дякую, що ви з нами.